Сенсаційною заявою відзначився міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, який звинуватив прямо Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної зброї для використання цієї зброї якраз у війні проти України. Шапс про це міністр оборони Великої Британії заявив на конференції у Лондоні і буквально сказав, що американська і британська військові розвідки мають докази того, що допомога у вигляді летальної зброї, цитую, вже надходить або буде надходити з Китаю до Росії. Ну а далі на поле бою в Україні і міністр Великої Британії, міністр оборони сказав, що на його думку це значний розвиток подій, що раніше цього не спостерігалося, і це просто такий якийсь перехід, вибачте за банальність, червоних ліній. Це те, про що довго Вашингтон намагався попереджати Китай, напоумлювати китайських своїх партнерів і водночас опонентів і суперників, і просили, власне, Компартію Китаю, політичне керівництво Китаю не вдаватися до такого кроку, але от міністр оборони Великої Британії прямо заявив, що це відбувається, що Китай не прислухався до всіх цих прохань і попереджень з боку західних країн і Сполучених Штатів в першу чергу. Ми повинні бути стурбовані цим, тому що в перші дні цієї війни Китай хотів себе представити як країну, яка має стримуючий вплив на президента Росії Владимира Путіна, додав міністр оборони Великої Британії. Ну а зараз, очевидно, від цієї позиції Китай відходить, навіть публічно, навіть не намагаються вдавати вже китайці, що вони Росію там якось стримують і так далі. Хоча ми ж то розуміємо, що заява Шапса, вона базується на даних військової розвідки Великої Британії в першу чергу, хоча і американці там згадані офіційно, Китай, звичайно, нічого такого підтверджувати не збирається і буде далі у сірій зоні працювати приховано Росії, допомагати летальним озброєнням, якщо вірити міністру оборони Великої Британії. Так що це відбувається, а водночас публічно, офіційно Китай буде, і офіційний Пекін стверджувати, що вони в усій цій історії виступають миротворцями, вони за завершення війни, нікому вони не допомагають і не підтримують і так далі. Отже, міністр Шапс зазначив, що є докази того, що Росія і Китай співпрацюють, зокрема, у розробці бойової техніки для використання в Україні. І, як ми бачили з державного візиту Путіна до Пекіна та з суттєвого зростання торгівлі між Росією і Китаєм з моменту повномасштабного вторгнення, вони прикривають один одного. В той же час у Білому домі у відповідь на цю заяву із Лондона заявили, що в них немає інформації про можливі факти постачання зброї до Росії з Китаю. І з такою заявою вийшов на брифінгу радник президента США з питань безпеки і оборони Джейк Салліван. Він каже, що на відміну від британців ми не спостерігаємо і не спостерігали ані в 22-му році, ні в 23-му році, і досі не бачимо жодних таких фактів передачі летального озброєння з боку Китаю до Росії. Можемо послухати якраз фрагмент цього виступу Саллівана і перейдемо вже до детальнішого обговорення цієї теми. Повертаючись до 2022 року, я практично з цієї трибуни попереджав про своє занепокоєння тим, що Китай може надавати зброю безпосередньо для допомоги Росії. Але ми не бачили цього у 2022-му, ми не бачили цього у 2023-му, не бачимо цього і сьогодні. Я з нетерпінням чекаю на розмову з Великою Британією, щоб бути певним, що ми з ними маємо однакове розуміння ситуації. Ми з ними перебуваємо на одній сторінці. Я просто хочу краще зрозуміти, чого саме стосувався цей коментар. Так виглядає, що дещо збентежений і спантеличений Салліван, Джейк Салліван, заявами міністра оборони Великої Британії. Вони нібито його застали зненацька, і от він просто вирішив відповісти, що нічого ми не бачимо, не спостерігаємо, але звіримо, звичайно, свою інформацію з британцями, тоді точніше зрозуміємо, хто і що мав на увазі.